13 жовтня журналістам телеканалу М-Студіо стало відомо про нібито спроби захоплення Іршавської районної споживчої спілки. Відбуваються рейдерські захоплення. Стоїть якісь посадовці, якісь депутати, можете назвати прізвище? Так, стоять і депутати, і як десь обласні, так і районні. Обласні депутати конкретно ви можете назвати і районних депутатів прізвище, якщо вам відомо, будь ласка? Звісно. Зараз є такий депутат, як Станко, там є там інші депутати. Пан Сергій розповідає, аби довести до банкрутства районну споживчу спілку, привласнити собі майно, у тому числі і паї людей, вдаються до різних методів тиску та незаконно призначають керівників. Постійно йде тиск з різних сторін, з тих, що ми маємо десь продавати, віддавати комусь якесь майно. Є рішення, є конференція, ми можемо вас запросити на конференцію, що пайовики рішать, той можеться продавати або відчужуватися. Кажуть, що нещодавно держреєстратором під виглядом реформування було незаконно зареєстровано фірму. Голова управління Іршавської райспоживспілки стверджує, нове керівництво, яке до того ж прийшло до управління нібито незаконним чином, має на меті, цитую, розбазарити майно спілки. І в нашій райспоживспілці є такі приклади, коли захоплюють наші підприємства, роблять, вроді, підреформування споживчої кооперації, роблять товариство межу відповідальності, залучаючи туди непайовиків, взагалі посторонніх людей і порушуючи всі інструкції. В інструкції пише, що повинно бути 51% за споживчу кооперацію, 40% за засновниками, пайовиками. А там навпаки. 77% за засновниками – не пайовиками, а 23 за споживчу кооперацію, то явної відчуження майна. Є такі люди, що стараються то доводити до банкрутства. Зверталися до голови адміністрації, оказується, тот реєстратор, він на Болничному, він зареєстрував даних про кого-то провів, протокола у зборі не було, статута не був. Вчора ся статут появив у 12 годин ночі. Ну як може людина на Болничному реєструвати статут, ночі приходити в адміністрацію, приходити реєструвати. Згідно Державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, на сьогодні є 45 основних засновників Іршавської райспоживспілки, інші всі – пайовики. Орган управління тут – загальні збори, члени яких уповноважені приймати рішення щодо різних змін, у тому числі і керівництва. За останній тиждень у нас є два факти – рейдерського захоплення райспоживспілки. Після першого захоплення ми зробили екстрену конференцію, зібрали наших пайовиків, зареєструвалися. Однак дивним чином, за словами голови управління, державний реєстратор змінив керівництво. І це без проведення загальних зборів і реєстрації протоколу зібрання засновників. І цей протокол, завірений нотаріусом, повинні здати в райспоживспілку. Його тут немає. Явно рейдерський захват. Явний. У районну споживспілку входять 9 товариств – Кушницьке, Довжанське, Білківське, Великороковецьке, Іршавське, Ільницьке, Загадське, Сілецьке, Дунковицьке. Іван Цокач каже, у підпорядкуванні їхньої райспоживспілки немало прибуткових об'єктів, на які посягають зацікавлені особи. Тільки підприємств торгівлі громадського харчування майже є більше 150. 12 є універмагів у великих селах – Ільниці, Довгому, Білк, Сільце, Дунковиця і так далі. Прекрасно функціонує у нас підприємство споживчої кооперації «Хлібокомбінат», який має 3 потужні пекарні. З боку працівників як обласного, так і районного управління споживчої спілки про методи тиску та незаконні дії були звернення у прокуратуру, суд та правоохоронні органи. Суд, прокуратура, ми давали, хай розслідують. Суд, є якісь результати? Немає результатів. Ми почали давати у суд десь рік, рівно до року. Відписуються, вони в міліцію, міліція нам, будемо, а ми знову пишемо письма, ми посилимо, пришвидшимо розслідування, але ми того пришвидшення не бачимо. У Іршавської міліції навіть немає тої справи. Тобто ж господарський суд Ужгорода мав туди скерувати справу, і так не покриваючи.
А бездіяльність просто. Бездіяльністю покрилась. Вдалося нам отримати коментарі від депутата Іршавської районної ради. Петро Станко, прізвище якого, як нібито зацікавлену особу, озвучили вже змінені голова райспоживспілки та його заступник, зовсім іншої думки стосовно резонансної зміни керівництва. На чолі залишаються десь ті старі, будемо казати, номенклатурники, які хочуть продовжити далі розбазарювати це майно не для розвитку, бо якщо б було для розвитку, то за останні 10, можливо, навіть 15 років іде практично, будемо так говорити, знищення як такої кооперації. Бувається тут такий певний дерибан, скажімо, цього майна, яке ще тут залишилось. Тому вважаю, що якщо дійсно сьогодні відбулось, там зміна керівництва, так не треба з цього робити ажіотаж. Не проводять ніякі збори, а ті протоколи якось хтось реєструє, не знаю, під чиїм тиском. На звернення героїв історії, очевидно, мали прореагувати і правоохоронні органи, адже наразі мова, з їхніх слів, про питання встановлення легітимності проведення загальних зборів засновників, тобто присутності на них більшості учасників спілки та юридичної сили протоколу зібрання, на підставі якого державний реєстратор підтвердив зміну керівника райспоживспілки.